Слава Ісусу Христу! Пробачте, матерів, нас усіх. В бою ми не шукали смерті. За Україну вмерти – це не гріх. За Україну гріх не вмерти. Це слова побратима з Майдану, написаним героєм Небесної Сотні. І поряд з тим, коли ми бачили ті криваві події, ми всі розуміли, що такого, як було, вже не повинно статися, що Україна повинна бути новою, Україна повинна стати зовсім інакшою. І заради майбутнього гинули хлопці на Майдані, коли вони беззбройні і беззахисні йшли на кулі Беркуту. І саме за наше майбутнє гинули хлопці в АТО, коли фактично не було армії, і вони пішли голіруч фактично партизанщиною воювати проти регулярних військ однієї найсильнішої армії світу, того російського ізовіра. І нам потрібно, як ніколи, зараз протистояти цьому ворогу. Нам потрібно зараз єдність душі, єдність сили і єдність нашої національної ідеї, яка об'єднує нас в міцну націю. І саме це можуть зробити наші традиції, мова і віра. Єдина українська помісна церква. І ця віра буде стержнем нашої національної ідеї формування нас як єдиної, могутньої, сильної нації. Бо тільки цим ми зможемо протиставити цього звіру. Герої вмирали, гинули, не шкодуючи свого життя, молодого і юнацького, тільки тому, що вони розуміли, що коли Україна буде загарбана, немає смислу і сенсу життя будь-кому із нас. Тому їхня жертовність саме є прикладом того, як потрібно любити Україну. Їх подвиг є прикладом для поколінь молодої нашої юні у патріотичному вихованні. А їх життя є дороговказом того, як повинен жити кожен із нас, громадянин справжній, не просто з записом у паспорті, для якого існують пільги і права, в першу чергу обов'язок. Обов'язок любити Україну, обов'язок любити рідну землю і обов'язок боронити її. А потім вже будемо питати, що нам повинна дати держава. Бо спочатку ми повинні її захистити. І саме зараз, в цей час, коли Україна в досить такому скрутному становищі, ми повинні всі об'єднатися. Відкинути всі распрі і склоки. Відкинути все політичне, різнокольорове лахміття. Ось є наш державний прапор, жовто-блакитний. Ось є наш національний прапор бойовий, незламності духу наших предків, незламності духу нашої великої і могутньої історії. І саме це повинно стати для нас тою самою національною ідеєю, яка об'єднує нас всіх, всі громади, всіх людей, в єдину, могутню, непоборну націю, добротну, велику Україну. І саме так ми зможемо зламати, точніше, ламали хребет москальському звіру. Ламаємо зараз і будемо ламати в майбутньому. Слава героям Небесної Сотні! Слава загиблим героям АТО! Шануймо їх і пам'ятаймо про них. І підтримуйте і армію, і Україну. Слава Україні! Слава нації! Україна! І ми переможемо!
Дякую. Зараз прошу пробачення, повинен вас покинути. Дякую за це дійство, що ви зробили. Що ви зробили із громадою, спонсорами. Оцей пам'ятний знак, який стоїть на роздоріжжі наших регіонів, щоб кожен, який буде проходити, пам'ятав про це.